Підпишіться, ставте вподобайку та коментуйте, щоб ці відео побачили якомога більше глядачів. За даними ЗМІ, удар з безпілотників по заводу Міноборони Ірану в ніч на неділю завдав Ізраїль. WSJ із посиланням на американських чиновників і знайомих із ситуацією осіб повідомляє, що удару завдав Ізраїль. Іранські офіційні особи заявили, що протиповітряна оборона країни відбила спробу нападу трьох невеликих дронів на завод з виробництва боєприпасів у місті Ісфахан. Іран заявив, що його системи ПО збили один з безпілотників, а два інших вибухнули над складом, завдавши незначних пошкоджень даху. Ізраїльські військові відмовилися від коментарів. Один американський чиновник на умовах анонімності повідомив агентству Reuters, що схоже, Ізраїль дійсно причетний до цього. Кілька інших американських чиновників відмовилися від коментарів, окрім того, що сказали, що Вашингтон не відігравав жодної ролі. Речник Пентагону бригадний генерал Патрік Райдер заявив, що американські збройні сили не беруть участі в ударах по Ірану.